Топ-5 органічних рідин у 2022 році для смачного пару. Ви так просили зробити цей огляд, тому слухайте уважніше. Ми розповідатимемо, які ж купують найчастіше у нашому онлайн та офлайн магазинах, та який зробити вибір. Дивіться це відео до кінця, і ви про все дізнаєтесь. Вандал. Мене звати Іра, я SMM-менеджер компанії Vandal Vape. Хочу нагадати вам, що на ринку ми вже 7 років, у нас більше 30 магазинів по різних містах України. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, з якого ви міста та чи хотіли б ви, щоб наші магазини відкрилися саме у вас. Адже при відкритті нових магазинів ми враховуємо ще й ваші побажання, тому давайте зустрінемося ще в коментарях. А ще у нас величезний онлайн-магазин. Ось так він виглядає. Ну що, готові? Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про топ-5 органічних рідин, проте давайте спершу дуже коротко я вам розповім, що ж таке нікотин, звідки він добувається та які, власне, є види рідин і що таке органічна рідина. Нікотин. Що ж це таке? Це складна органічна сполука лужного походження, яку добувають із сімейства рослин, таких як картопля, томати, зелений перець. Проте тут нікотин є в маленьких кількостях. І, власне, з чого ж таки його добувають? А добувають його із листя тютюна. Тому у вейп-індустрії є два види нікотину – це сольовий та органічний. Органічний нікотин добувається шляхом витяжки з тютюнового листя за допомогою натуральних розчинників. Саме тому молекули нікотину великі і вони повільніше засвоюються організмом, приблизно за 7-9 хвилин після паріння. Сольовий ж нікотин проходить етапи очищення за допомогою додаткових кислот. Саме тому молекули нікотину маленькі і вони швидше засвоюються організмом. І ви це можете відчути вже після одної-двох затяжок. Давайте розпочинати наш список. П'яте місце у нас посідає рідина Candy Juicy. Дана рідина виготовляється у трьох міцностях нікотину – це 0,5 та 3 мг. Ця рідина від українського виробника, яка виготовляється у ось такій великій пластиковій тарі об'ємом 120 мг, якої надовго вистачить навіть найзатятішому вейперу. А співвідношення гліцерину та пропіленгліколю тут становить 70 до 30. І так, можливо, у вас виникнуть запитання про те, хто, чому і навіщо обирає для себе рідину з нульовим вмістом нікотину. А все тому, щоб, по-перше, відмовитися від нікотинової залежності, а по-друге, просто насолодитися процесом паріння, як ви це бачите на різноманітних відео із вейперами. І ще рідина з нульовим вмістом нікотину не має ТХ. Що ж таке ТХ? ТХ – це удар по горлу, що виникає при парінні та проявляється у вигляді поколювання задньої стінки горла. Цей ефект створює ілюзію накурюваності. Виникає він завдяки вмісту в рідині нікотину, пропіленгліколю та деяких ароматизаторів. І до слова, органічні рідини мають більший ТХ, аніж сольові. Даний виробник має у своїй лінійці класичні смаки, але в загальному є лише 6 смаків. Із них я можу виділити топ-3, а саме вишня, яблуко та апельсин. Ті смаки, які завжди будуть користуватися популярністю, та, відповідно, користуються. Також хочеться додати, що ціна рідини відповідає її якості, і приємно розуміти, що це наш український виробник. На четвертому місці у нас рідина Джуні. Ця рідина від українського виробника, що виготовляється для багаторазових електронних сигарет та вейпів із великою потужністю. Вона є у 4 міцностях нікотину – 0,5, 3 та 6 мг. Компоненти, що входять до складу цієї рідини, вони високоякісні. Співвідношення гліцерину та пропіленгліколю у ній складає 70 до 30. А ще у лінійці є 9 різноманітних смаків, які підійдуть ідеально для повсякденного паріння, та кожен зможе знайти для себе бажаний смак. Ось так виглядає ця рідина Джуні. І давайте розповімо про топ-3 смаки. Це лимон з кавуном, яблучний мікс та фруктова жувальна гумка. Проте не забувайте куштувати ще й інші смаки. Третє місце посідає рідина Факет. Рідина Факет – це продукт від українського виробника, і це дуже-дуже тішить і не перестає гріти серце і душу за те, що це наше, рідне, українське і таке класне. Рівні нікотину тут 0,5 та 3 мг, об'єм 50 мл і
Вона у ось такій пластиковій тарі. Тут лінійка смаків досить невелика, 9 смаків, але є з чого обрати. І якщо говорити про співвідношення ціна та якість, то це однозначно про цю рідину. Ось так виглядає рідина Факет. Вона дуже класна, з легкістю поміститься у кишеню чи сумочку. Але об'єм тут 50 мг. І розповімо про лідерів продаж. А саме, виноград, персиковий чай та манго. І так, залишилося друге та перше місце, але спершу ми розповімо вам, чому вам варто підписатися на наш канал, поставити лайк, залишити свій коментар та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати новеньких відео. Тому що наша команда складається з досвідчених працівників, які знають кожен девайс, знають все про кожен картридж, смак кожної рідини та одноразки. Це люди, які дійсно знають суть своєї роботи. Вони знають, що вони продають. Тому, почувши думку кожного, в нас складається певна картинка про той чи інший товар. Саме після двотижневого тесту того чи іншого продукту ми можемо вам точно сказати, хороший чи ні. Це класно тим, що думка кожної людини враховується. Ми звертаємо увагу на кожну деталь, на яку одна людина не звернула уваги, просто не помітила. Друге місце посідає у нашому списку рідина Troublemaker. Ця рідина, знову ж таки, від українського виробника, виготовлена в Україні з додаванням штучних та натуральних інгредієнтів. Тому у якості ви можете не сумніватися. Вміст нікотину тут є 0, 1,5, 3 та 6 мг. Об'єм 60 мл. А ще виробник у своїй продукції використав доволі якісний та ніжний нікотин із невеликим ТХ. Ось так виглядає рідина Troublemaker. Насправді їхній дизайн мені дуже сподобався, адже виробник заморочився, можна так сказати, і придумав ось такий класний і цікавий зовнішній вигляд самій баночці. І так, топ-3 смаки. Це Херсон, звичайно ж, смак кавуна, Аляска, ожина та агрус, та, звичайно, Флорида, чай з лимоном та льодом. Ось такі класні смаки. І перше місце у нашому рейтингу посідає рідина Hype. Ця рідина виготовлена в окремому лабораторному приміщенні, і секрет її ідеальності полягає в тому, що тут виробник дотримав ідеальну пропорцію ароматизаторів та інших компонентів. Для виготовлення продукції Hype компоненти імпортують із Італії, Німеччини, США та Польщі. Об'єм 60 мл. Рівні нікотину 0,5 та 3 мг. Ну і, звичайно ж, співвідношення гліцерину та пропіленгліколю 70:30. Ось так виглядає рідина Hype. Баночки доволі класні та яскраві. І філософія компанії Hype полягає у наданні споживачеві зрозумілого смаку. Якщо ви перете диню, то ви чітко відчуваєте, що перете саме диню. І так, ми можемо виділити аж топ-5 смаків за продажем серед наших клієнтів з 15 загальних. Це диня, малина, орбіт, яблуко та чорниця. Тому обирайте ту, яка більше до смаку. Не забувайте, що це органічні рідини, які можна парити на девайсах, де встановлені випаровувачі з опором в 0,8 та менше Ом. І ще, нагадаю вам, що після того, коли ви вперше заливаєте рідину в картридж, ви повинні зачекати приблизно 10-15 хвилин, щоб ваш випаровувач встиг добряче просочитися рідиною та ви не спалили його завчасно. І ще, головною перевагою паріння рідин, як і сольових, так і органічних, є те, що після них не залишається неприємного смаку чи запаху. На цьому все. Зустрінемося наступного четверга. Сподіваюсь, я була для вас корисною та допомогла зробити правильний вибір. А ще напишіть, будь ласка, в коментарях назву та смак своєї улюбленої рідини. Тому до нових зустрічей і не забувайте, все буде Україна!